Одна из главных новостей дня. Около железнодорожного вокзала после продолжительной реконструкции открыли большой новый магазин АТБ. Сьогодні ми відкриваємо другий магазин в місті Славутич, другий магазин АТБ в місті Славутич. І за це хочемо подякувати нашим постійним покупцям та майбутнім покупцям за їхній вибір. Адже АТБ Маркет – це флагман українського ритейлу. У нас новий цікавий формат, в якому вже є в наявності і власна кав'ярня, власна випічка. У нас набагато ширший асортимент, великі простори зали, які відповідають сучасним вимогам. Ми працюємо цілодобово, без вихідних, без перервного дня. Магазин действительно большой, разнообразие товаров значительно выше, чем в маленьком АТБ около ресторана. Ну а выбор делайте сами. І традиційне привітання перед відкриттям від мерії Славутича. Від міського голови всієї територіальної громади. Дякую велике. І невеличкий подарунок. Годинник міста Славутича. Щоб вчасно відкривались, у вас всім все добре. Всім все добре. Цей годинник, хай він відліковує час наших спільних справ для заради комфорту славутичан, надаючи послуги, надаючи робочі місця в ваших магазинах. Дякую. Дякуємо велике. Всього найкращого і успіхів вашій діяльності. І сразу же після розрізання ленточки, оголодавши по новим відкриттям славутичани ринулись в магазин в надежді на значительне зниження цін по поводу відкриття. Жовтих цінників показатель зниження цін було дійсно много. И покупателей было тоже много, но все обслуживались достаточно быстро, а у каждого кассира был даже помощник, помогающий упаковывать товары в пакеты. Хорошо, что в нашем городе стало на один супермаркет больше. От конкуренции славутичане только выигрывают. Ты меня узнаешь по любе, я буду с пакетом АТБ. Итак, в Славутиче открыли новый магазин, большой черный АТБ.